Вітаю! Щороку, перед новорічно-різдвяними святами, чимало українців пасують перед вибором, яку ж ялинку обрати. Одні віддають перевагу штучним, інші – живим лісовим красуням. Перші переконані, що у такий спосіб дбають про збереження природи. Вони нарікають, що їм просто серце крається від напівоголених дерев у смітниках після свят. Другі ж навпаки, кажуть, що зараз невідомо, із чого роблять ті штучні ялинки, тому вони можуть лише нашкодити здоров'ю. Тонкощі вибору – штучна чи жива ялинка? Прихильники живих лісових красунь впевнені – і штучною ялинкою, і свято буде штучним, адже їй не вдасться створити повноцінну різдвяно-новорічну атмосферу та наповнити оселю стійким ароматом глиці. До того ж, нині на теренах області можна придбати і традиційну для нашого краю ялину, і за їжу ялицю, і погнасту сосну. У нас центральна частина України, ми як новорічний атрибут використовуємо в основному ялинка, бо вона в нас більше зростала. В центральних регіонах України і в південних там в основному виростала сосна. Тому там в якості новорічної ялинки використовується оця сосна. А вже, скажімо, Карпатський регіон, там зростає таке дерево, як ялиця, або на російській мові воно звучить як піхта. Це сизовата така, кольору вона із плоскими, голочками. Якщо хочете, щоб голочки на лісовій красуні не так швидко опадали, віддайте перевагу ялиці. По своїй специфіці саме довше стоїть ця ялиця. Тому що там процес випаровування йде повільніше, тому і вона зберігається довше. Менше буде стояти, звичайно, ця ялина, яка в наших умовах, і в середньому, між ялиною і ялицею це буде сосна. Але треба для них забезпечити відповідні умови. Перш за все, треба, щоб трошки було прохолодно в цій кімнаті. По-друге, створити умови там або пісочок, або водички налити, або ще якісь суміші водяні, щоб цей процес випаровування йшов якнайдовше. Тоді цей атрибут новорічний і різдвяний буде стояти в нас досить довгий період. Марганцовочки можна трошечки додати в цей розчин, можливо, додати трошки цукру. Воно буде сповільнювати цей процес випаровування і буде воно стояти довше. А ось за стійкістю запаху виграє ялина. Ця лісова красуня наповнить вашу домівку ні з чим не зрівняним ароматом хвої. Найстійкіший запах хвої, це я знаю з практики, що це є, звичайно, ялина. Сосна буде стояти довше, але запаху буде, можливо, трошки менше. Якщо хоче хто, щоб досить довго стояло, то, звичайно, використовує і в наших умовах це ялицю, яку до нас завозять для продажу на новорічні різдвяні свята із Карпатського регіону. А ялиця за запахом от як? В неї запах не зовсім відчувається, але я вже сказав, що просто що вона досить довго стоїть і має такий сизоватий колір. При купівлі живої ялинки звертайте увагу не лише на її параметри, а й на те, чи не сипляться голочки. Треба, звичайно, її потрусити. Якщо добре зберігаються ці голочки, не опадають, не обтрушуються вони, то це називається свіжо зрубана ялинка. І вона буде, звичайно, стояти довше. А та, що вже десь там пролежала, там вже тиждень пролежала, там десь навіть в холоді ти її принесеш потім додому, вона, обсипеться. За словами лісівників області, Хмельниччина повністю забезпечує свої потреби у лісових новорічних красунях. У нас можливість є повністю забезпечити ялинками наших людей нашої області. Зокрема, ми в минулому році реалізували 9,5 тисяч цих ялинок, тому що ми раніше більше і до 20 тисяч реалізовували, оскільки з'явилися штучні ялинки, то попит на ці зменшується. Тому і весь час відбувається процес зменшення реалізації цих ялинок, які ми рубаємо на наших плантаціях. З нам на початку грудня місяця поступають замовлення, в основному із південних областей нашої держави. І вже десь з числа з 5-10 грудня ми починаємо заготовляти їх і потім відправляти, приїжджають заготівельники, приїжджають і ми відправляємо їх в той регіон. В себе ми починаємо вже для своїх потреб десь після 20 грудня. Тому що всі ж хочуть, щоб вона свіжа була. Скільки цьогоріч заготовлять дерев до свят?
Ми в цьому році плануємо реалізувати до 10 тисяч лісових красунь. Це і ялинка, і сосна. Ці дерева, вони, так би мовити, вирощуються спеціально для того, щоб їх зрубали і реалізували. Тобто вони вирощуються на таких ділянках плантаційного типу, під лініями електропередач, як правило, чи на таких неугіддях, де саме вирощування високопродуктивних насаджень недоцільне. А от такі ялиночки на продаж вони вирощуються як плантація, спеціально, як от в сільському господарстві вирощують якусь сільхозкультуру, щоб її зняти і реалізувати. Розцінки в цьому році у нас приблизно виходить, наше підприємство реалізує ці ялинки і сосни, приблизно десь в районі 50 гривень за метр погонний. Тобто ця ялиночка така невеличка, вона буде коштувати 50 гривень, а вже від 4 метрів і більше, це в районі 200 гривень вона буде коштувати. Чи маркуватиме цьогоріч легально зрубані ялинки? Наші підприємства, згідно наказу Державного агентства лісових ресурсів, вони зобов'язані кожну ялиночку прочіпувати. Тобто вона має спеціальну таку пластмасову бірочку з штрих-кодом, і людина, яка бере цю ялинку, вона може по цьому штрих-коду перевірити потім в базі комп'ютерній, звідки ця ялинка, її походження, звідки вона зрубана, в якому лісництві, з якої безпосередньо ділянки. Оце цей наказ він розповсюджується тільки на державні лісогосподарські підприємства. Якщо це такі іншої форми власності, комунальні чи військові, то в них просто товаро-транспортна накладна є, і от походження можна перевірити по документу. Коли оця кампанія ялинкова проводиться у нас в області, то в кожному підприємстві створюються рейдові бригади, які, значить, покликані запобігти незаконним вирубуванням шпилькових насаджень, боротьбі з таким от лісовим браконьєрством. В ці бригади входять представники правоохоронних органів, міліції, екологічної інспекції. Вони уповноважені перевіряти і точки продажу цих ялинок, і безпосередньо слідкувати за тим, щоб ніхто, так би мовити, самочинно не проводив вирубування ялинок в лісових масивах. Штрафи передбачені законодавством, наприклад, від 500 гривень і до 2000 гривень. Це така, як я казав, ялинка від метра до 2-3 метрів. Тобто отакий от штраф за одну зрублену ялинку може бути від 500 до 2000 гривень. Відповідно, 10 ялинок зрубав по 2000 гривень, отримав 20 тисяч штраф. А зараз ми поцікавимося у подолян, яку вони цьогоріч прикрашатимуть ялинку вдома? Штучну чи живу? Живу. Чому жива? Ну так, спогад про дитинство. Спогад про дитинство. Ну, як шкода, щось таке маленьке, невелике, ну, так, традиція. Іскусственно. А чому? Бо екологічно чиста. Цього року яку прикрашатимете ялинку вдома? Живу чи штучну? Штучну. Чому? Тому що в нас жарко у квартирі, вона осипається за 3 дні, а хочеться, щоб свято продовжувалося трошки більше. Ніякої. Чому? Нема коштів. Ну, що все-таки штучну. А чому? Ну, все-таки жива ялинка, це знищуємо дерева. Я думаю, краще вже штучно. Вона виглядає не менш красиво. Живу. Чому? Ну, жива вона, атмосфера жива. От якось так от. Живу. Живу. Ми посадили спеціально 3 ялинки і беремо гілочки. Боже, там не будуть показувати по телевізору. Краса зрубаних дерев швидкоплинна. У теплих оселях вони починають поступово обсипатися. То й не дивно, що їхні голочки можна до літа з килимів визбирувати, а звалище ялинкових трупів після свят – взагалі гнітюче видовище. Тому українці поступово переходять на штучні ялинки. Таку красуню не доведеться викидати через тиждень після свята, вона прослужить не один рік. Зараз штучних ялинок на будь-який смак та гаманець. А ці от маленькі ялиночки штучні, яка ціна оці от маленькі? 100 гривень. 100 гривень. 35-45 гривень. Є різні ціни. Наші українські, дивіться, 90% мого товару – це все власноруч зроблено. А покажіть от ближче такі от ялиночки. Дивіться, оце йде літьо, силікон. Я вам зараз покажу, вона складається, це вручну її складають, навіть підписано на кожній ялиночці, хто її складає. Бачите, це такі гілочки, і з них складається ціла ялиночка. Це силікон, він виливається в таких формочках і виймається, і тому це така трошки кропітка робота. А скільки така от саме коштує? Ось така 180. 180. Ну, це літьо. Ось такі більш дешевші з пластика, то вони дешевші. 35, 45, 55 гривень.
Ну, такі приємлені ціни, знаєте. Обираючи штучну ялинку, насамперед потрібно звернути увагу на її якість і матеріал, з якого вона зроблена. У нас на ринку України є штучні ялинки з двох видів матеріалів – поліхлорвінілу, це ПВХ, і поліпропілену. Основна якість, яка турбує людей, які ставлять ялинку, це їх пожаробезпечність. Для того, щоб ялинка була безпечною, штучні матеріали, з яких зроблена ялинка, це поліхлорвініл і поліпропілен, додають фталати олова, свинцю і талію, і барію. Коли проводили дослідження на пожаробезпечність ялинок, то ялинка з поліхлорвінілу, вона взагалі починає навіть горіти при відкритому вогні, димить і гасне. Тобто ця функція її досягається. Але якою ціною? Тобто випари свинцю, олову і барію негативно можуть вплинути на здоров'я людини, особливо дитини. Кількість цих матеріалів, вона обумовлена різними ГОСТами, які повинні втримуватися виробники. Тому я би рекомендувала нашим споживачам, які купують ці ялинки в магазинах, вони вимагали від продавців сертифікати якості. Тому що особливо багато питань до ялинок, виготовлених в Китаї. Тобто вони мають нижчу якість, звичайно, і більш привабливі для покупців. От. Але треба все-таки вимагати сертифікат якості, тому що ціна за цю красу може бути нівельована кількістю ліків, які ми затратимо на результати знаходження цієї ялинки в домі. Поради з вибору штучної ялинки. Коли ми вибираємо ялинку, ми повинні звертати увагу на те, щоб, так як у нас зборна буває ця ялинка, щоб всі деталі вони не могли причинити шкоду, особливо дітям. Гілки повинні бути гарно закріплені, вона повинна мати стійкість таку, щоб вона не впала. Потім вона повинна, і саме головне, в неї не повинно бути ніякого запаху. Навіть якщо буває такий легкий запах, то рекомендую цю нову ялинку. Вона, по-перше, повинна бути запакована з якимось вказаним, як завжди ми наголошуємо на те, що має бути маркування. І коли її витягають з упаковки, вона може мати якийсь легкий запах. Це ми можемо побачити навіть тоді, коли вона стоїть на вітрині. Рекомендую цю ялинку поставити на балкон, десь на вулиці, щоб вона вивітрилась. Але цей запах повинен бути легкий, як нової речі. Якщо вона має якийсь різкий запах, який відчуваємо вже стоячи на вулиці, то ясно, що таку ялинку купувати не треба. В Канаді ялинку штучну, яка там також популярна, змінюють десь не рідше, чим раз на 6 років. Це треба пам'ятати, що вона довговічна, але її треба все-таки змінювати. Сподіваюсь, ми вам допомогли визначитись, яка ж ялинка краща – штучна чи жива? З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова.